Радий вас вітати. Я пастор Ілля Цалко, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини із Слова Божого, ви отримуєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. В цей ранок хочу прочитати історію, яка нагадує нам про те, що необхідно не тільки вірити, але й рухатись вперед до здійснення очікуваного. Це історія про те, як сини Ізраїлеві перейшли через Червоне море. І сказав Господь Мойсеєві: «Чого ти волаєш до мене? Скажи синам Ізраїлевим, щоб вони йшли, а ти підійми жезл твій і протягни руку твою на море. І розділи його, і пройдуть сини Ізраїлеві посеред моря по суші». Опинившись на березі моря, єврейський народ бачив, як наближається фараон зі своїм військом. Та вони були у великому страху. А якщо враховувати, куди їх привів сам Бог, то вони відчували ще й розочарування. Мойсей сказав: «Не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господнє». Але народ продовжував волати від страху. Тоді Господь звернувся до Мойсея і сказав: «Чого ти волаєш до мене? Скажи синам Ізраїлевим, щоб вони йшли». Сини Ізраїлеви пройшли посеред моря по суші, і коли вони досягли іншого берега, вони побачили, як води моря знову злилися, затопивши фараонове військо. Це було величезне свідоцтво про силу і милість Господа, який визволив свій народ із рабства. Якщо ви будете рухатись з вірою вперед, то ви побачите, як Бог буде втручатися та захищати вас. Є час молитися, поститися, воювати в дусі, а є час діяти. Віра же є здійснення очікуваного. Необхідно рухатись тільки вперед, та море розступиться, і фараон помре.